Добрий вечір. В ефірі «Підсумки дня» у викладі кореспондентів Суспільного. В студії Оксана Страмнова. Коротко про головні теми випуску. Він загинув неподалік Горлівки від кулі снайпера. Сьогодні в Херсоні попрощалися із сержантом 53-ї механізованої бригади Михайлом Ткачишиним. Гроші, корм та речі – таку допомогу безпритульним тваринам зібрали відвідувачі благодійного фестивалю «Friendly Fest». А зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні у Херсоні попрощалися із 30-річним Михайлом Ткачишиним, сержантом 53-ї окремої механізованої бригади. Хлопець загинув 5 вересня від снайперської кулі в зоні проведення операції об'єднаних сил. Попрощатися з Михайлом Ткачишиним до обласного палацу молоді прийшли товариші по службі, волонтери та містяни. 2017 року після строкової служби Михайло підписав контракт, говорить заступник військового комісара Анатолій Бондарук. Спочатку в Старичі призваний, але захотів виконувати завдання в зоні ведення бойових дій. Написав рапорт і пішов служити, захищати нас з вами. Михайло Ткачишин служив гранатометником, до цього був інструктором в 184-му навчальному центрі. Загинув Михайло поблизу Горлівки під час виконання бойового завдання від снайперської кулі, говорить Євген Бондаренко, заступник командира роти. З квітня місяця виконував бойові завдання разом з нашою бригадою, він був откомандирований в район Горлівки, населений пункт Новгородське. Але ж 5 квітня куля російських найманців, а саме куля снайпера, забрала життя гарного хлопця, котрий знаходив розуміння із підлеглими, із своїми командирами. До 31-го дня народження Михайло не дожив 15 днів. Останню путь херсонці земляка проводжали на колінах. Дуже хороший однокласник був. Дуже хороший однокласник, хороший друг, ми всі в шоці. Швидше б закінчилася ця війна. Вже дуже багато хлопців, чоловіків, батьків загинуло і продовжують гинути. Треба вже війну припиняти. Ольга Ляшенка, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Не інстамама. Фестиваль, присвячений мамам у декреті, вперше відбувся у Херсоні. Проект тривав понад півроку. Наша Олена Протопопова бачила, чим він завершився. Проект «Не інстамама» розпочався з ідеї про фотовиставку, яка б показала справжнє життя мам у декреті, розповідає одна з ініціаторок – психологиня Марія Козлова. Соціальний проект «Не інстамама» був створений мамами для мам, для підтримки їх психологічного стану, для акцентування уваги суспільства на проблемі емоційного вигорання і як важливо підтримувати маму саме у декреті. Тому ми вирішили створити проект, який буде направлений на те, що підтримує та навчить мам справлятися з негативними емоціями та станом у повсякденному житті, а не тільки на окремому заході. І сьогодні ми організували фестиваль, де запросили різних фахівців, які допоможуть мамам. Це і психологи, і коучі, і дієтологи, і косметологи, та тренери йоги. Це різні розвиваючі студії для дітей, всі ті, хто можуть допомогти мамам у декреті. Фотографиня Катерина Артеменко розповідає, що починали фотопроект із себе та родин ініціаторок. Згодом показати свої будні в декреті погодилися і інші херсонські мами. Знімали вдома, на кухні, на вулиці, у звичайних локаціях, говорить жінка. 17 дівчат, 17 мам і 17 фотографій представлено. Найцікавіше, насправді всі цікаві, всі історії, ті, які щодня з нами відбуваються, щодня відбуваються з мамами. Але у кожного вона своя, у когось більше дитина спокійна, у когось навпаки. І виставка саме про це. У нас був один такий випадок. Я собі я завжди планую фотосесію. Я собі уявляю, як вона буде виглядати, як я буду знімати. І у нас була зйомка у машині, і ми намагались посадити дитину, і в перші же секунди вже була готова фотографія, тому що от саме момент, коли її намагаються пристібнути, вона і залишилась. Ми потім познімали ще,
трохи часу, але оця перша фотографія, вона таки представлена на виставці. Єлизавета Голобородько взяла участь у фотопроєкті разом з донькою Златою. Я хотіла показати будні мами без прикрас, бо це, знаєте, не дійсно не інстаграм, тому що бувають трошки і нерви, і трошки сльози, і трошки різні емоції, коли виховуєш дитину, але все одно це велике щастя, і тому я хотіла показати мамам дійсно правду, яка вона є. Реальний процес, тобто я коли мию посуд, це дійсно дуже складно, тому що в одній руці тарілка, в другій дитина, і не завжди це зручно, так, але ми справляємося потрошки. В рамках фестивалю презентували збірку терапевтичних розповідей про мам у декреті, говорить одна з ініціаторок проєкту Анастасія Соболь. Кошти від продажу збірки йдуть на допомогу вихованцям будинку малюка. У мене в руках збірка терапевтичних оповідань, в які ми зібрали цікаві історії від мам-психологів. Ми у них запитували, як вони прожили перший час після народження дитини, які вони емоції та почуття проживали, як вони могли впоратися з якимись негативними емоціями. І вони тут описують у цій збірці всі почуття свої, емоції, і як вони змогли подолати складнощі материнства. На фестивалі були представлені різні локації, ярмарки хендмейду. Херсонці могли поспілкуватися з психологами, послухати лекції про взаємовідносини в родині та про здоровий спосіб життя. Одну з локацій організатори фестивалю назвали зоною антистрес. Ось виходить негатив, вдома зробити так не можна, а тут здорово. Дивлячись на цю зону, я представляю, що це символічно знаходиться здесь, тут стіл, де багато посуду, і вдома не можна цього робити, але іноді дуже хочеться щось розтрощити, зробити якийсь величезний бум і скинути весь свій негатив, тому що вдома така суматоха і іноді неймовірний напряг. Тому щойно я це зробила, я взяла цей здоровезний молоток, величезнішу тарілку, і внутрі відчувала, як колотиться моє серденько, і нібито робити так не можна, але дуже хочеться. І я це зробила, і весь свій негатив залишила, і прийду додому усміхнена, щаслива і натхненна. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон. ₗ9650 і 75 кг корму для безпритульних тварин зібрали під час благодійного фестивалю «Friendly Fest» в Урбансаду. Такий захід провели в Херсоні вперше. Всі пожертви призначені для притулку для безхатніх тварин «Чотири лапи». Як проходив фестиваль, бачили кореспонденти Суспільного. На фестиваль Friendly Fest херсонці приносили будь-яку допомогу для тварин, корм, речі, які продавали на барахолці. Про проект та допомогу притулку «Чотири лапи» розповіла керівниця Центру екологічної інформації Херсонської обласної бібліотеки імені Гончара Юлія Тищенко. Перше, що потрібно, це бачити і знати про їхні потреби. Вони настільки заклопотані, що Яна, яка прийшла сьогодні, вона це перше, коли змогла вийти. Ми запрошували на ефір, немає можливості. Дуже багато, 300 ми почули сьогодні тварин в них. І фактично дві дівчини опікуються. Це і будівля вольєрів, це і вигул, і годування. А ми хотіли різний спосіб. От позаду вас зараз відбувається майстер-клас. Ви прийшли на майстер-клас робити гарну авторську іграшку і цим самим допомагаєте тваринам. Тому що кошти за цей майстер-клас підуть на допомогу. У нас є френдлі барахолка. Люди приносили завчасно речі, які не потрібні, але у гарній якості. І сьогодні завдяки вторгованим грошам, які сьогодні будемо заробляти, завдяки цій барахольці, ми також будемо передавати до притулку. У нас є ярмарок. Наші майстрині сьогодні прийшли зі своїми наліпками, зі своїми стікерами, зі своїми листівками. І також відсоток вони передадуть на потреби притулку. Ну, взагалі, всі локації мають такий напрямок, щоб допомогти притулку. Тобто все, що ми сьогодні влаштували, і лекторій, і
ярмарок, і барахолка, і зона з пухнастиками, і локація з настільними іграми. Всі ці зібрані кошти, які будуть на цих локаціях, ми будемо передавати на потреби притулку. На одній з локацій усі охочі могли взяти участь у створенні нового арт-об'єкту для урбансаду, розповіла арт-директорка урбансаду Олена Афанасьєва. Сьогодні наша тема – ми малюємо животних, тварин, ми малюємо тварин. І фішка цих колективних картин в тому, що малюють абсолютно всі, незалежно від віку, чи вмієш, насправді всі вміють малювати. Головне сьогодні – це любити тварин і брати участь у цій колективній картині. На фестиваль херсонці приходили разом з домашніми тваринами. Також організатори фестивалю намагалися знайти підопічним притулку чотирилапих господарів. У нас на даний момент 300 животних. У нас зараз 300 тварин. В основному це собаки, є коти, є у нас дві лисиці, є поросятко живе і живе у нас єнот. В принципі, усі собаки та коти шукають домівку. З нами сьогодні кілька тварин, які теж потребують господарів. Анастасія прийшла на фестиваль зі своєю собакою Мією, яку взяла з притулку. Жінка просить брати безхатніх тварин, а не купувати. Ми побачили в інстаграмі пост про те, що є собака маленька. Її у дворі погризли собаки, вона вся в ранах була. І у людей, які її підібрали, немає можливості залишити. У зв'язку з тим, що ми місяці 4 тому втратили собаку, ми дуже важко приймали це рішення. Але ми в цей же день поїхали і забрали цю собаку. І зараз вона з нами живе протягом 5 місяців. Це справді щастя. Прийшли підтримати свою близьку подругу та ініціатора Юлію Тищенко. Взагалі в захваті. Такі класні локації, стільки всього цікавого і для дітей, і для дорослих. І взагалі це дуже потрібна ініціатива. Я ось, наприклад, у минулому місяці також додому прихистила маленьке цуценя, і тепер це член нашої родини, такий наймолодший Кріс. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон. Ультрамарафонський пробіг відбувся у Радинську Олешківського району. В ньому взяли участь 95 спортсменів з різних областей України. Там побувала наша Анна Тонг. Стартували учасники у 4-й годині. У пробігу на дистанції 50 кілометрів взяли участь 20 бігунів. За 2 години 45 хвилин першим на дистанції 50 кілометрів фінішував учасник з Києва Андрій Лисенко. Розповідає, втретє бере участь у змаганні. Емоції переповнюють. Найбільше, чесно кажучи, моє враження – це дуже гарний схід сонця в пустелі. Це просто фантастика. Хоча б через це варто бігти. Погода, як ви бачите, небо зовсім чисте, хмар немає. Тобто, відповідно, спекотно, але все ж є маленький вітерець і це дуже допомагає, могло бути гірше. Але у нас старт був о 4-й ранку, тому якби половина дистанції вона без сонця проходить. Ми змінили трошки формат. Це вже як фестиваль трейлового бігу. Ми намагаємося якомога більше зробити активності для спортсменів, щоб це було не тільки змагання, а й активний відпочинок трейлу. Це бігу гірського бігу. На дистанції 20 кілометрів першою серед жінок стала Анна Гуделайті з Дніпра. Дівчина 10 років займається спортивним орієнтуванням. Говорить, біг у складних умовах є чудовою підготовкою до міжнародних турнірів. Мені сподобалось, я вже тут бігала у цій пустелі 24 години. Це був чемпіонат України з рогейну, це вид спортивного орієнтування. І я пам'ятаю, що тоді було важко, але не так сильно, як, наприклад, в горах. 20 кілометрів подолала за 2 години 35 хвилин. Було складно останні 6 кілометрів, коли пісок був дуже рихлим і бігти було неможливо. Серед чоловіків першим фінішував Андрій Єрьоменко. За фахом він електрозварювальник. Усю дистанцію чоловік біг по соніж. Коли роса була, трошки так прохладно було. Потім зігрівся, все було нормально. Було дуже добре бігти такі рівні, з горки було дуже добре збігати. Уже під кінець було, знаєте, важкувато, тому що такий був сипучий пісок, тебе грузило. Я
звісно, займаюся не тільки бігом, але моє хобі – це також карате і йога. Це в нас все разом. Ми займаємося тим, щоб вдосконалювати своє тіло, свій розум. Марія Тимощук пробігла 10 кілометрів за 1 годину 10 хвилин. Мене якось запитали, зачем ти це робиш? Зачем? І, наверное, мабуть, через те, що от перше місце це складно, але коли ти стартуєш, терпиш, стараєшся, і перше місце це такий кайф. Тобто ти проклав якісь зусилля для цього заради першого місця, і от ти перший, і це круто. Анатон Григорій Шматкова, новини на Суспільному, Херсонщина. А це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди, гарного вечора та чудового настрою. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду, в день пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 12, плюс 17, в день плюс 25, плюс 30, при Азов'ї плюс 21, плюс 23. По Херсону вночі плюс 12, плюс 14, в день плюс 28, плюс 30.